До майстерні Artifact Forge попав проблемний артефакт. Статус артефакту не живий і не мертвий, тобто середній. Ліхтар живий, зарядка мертва. Починаємо розбір. Визначитися з планом ремонту чи оновлення можливо після проведення зовнішнього огляду, перевірки вузлів в подальшому вимірювання. Отримаємо відповідь ремонтувати чи оновити. Як бачимо, ліхтар живий. Ймовірно, акумулятори живі теж. Мікро-USB, роз'єм мертвий. Механічний знос – класичний сценарій. Це не смерть пристрою, це відмова одного вузла. Перше правило ремонту – паяльник не перший інструмент. Демонтаж – визначення вузлів комплекту. Як бачимо, три основних вузла – акумулятор, вузол зарядки, LED-матриця. Вузол живлення – проводимо вимірювання. Відповідь однозначна – в межах норми. Можна припустити, що акумулятори живі і придатні для подальшого використання, але напруга – це лише один з основних параметрів, які потрібно вимірювати. Вона може бути в нормі без навантаження, але просідати в роботі. Тому треба також виміряти внутрішній опір. Якщо він занадто високий, елементи будуть грітися і швидко втрачати енергію. Нам потрібно переконатися в їхній надійності зараз, щоб не розбирати пристрій ще раз для повторної заміни акумуляторів. Проводимо вимірювання внутрішнього опору. Як виявилося, внутрішній опір акумуляторів в нормі. Тепер акумулятори готові для живлення артефакту. В Artifact Forge перевірка вузла живлення закінчено. Готовий для подальшої експлуатації. Вузол зарядки. І ось вона проблема. Мікро-USB зруйнований механічно. Контакт нестабільний. Це важливий момент. Електроніка справна. Інтерфейс – ні. Не залишаємо жодного флюсу після роботи. Плата має бути ідеально чистою та й визначеною полярністю. Полярність – це факт, який перевіряється. Можна просто замінити мікро-USB. Це швидко. Це дешево. І це тупик. Бо цей стандарт вже відходить. Ми не повертаємось назад. Ми рухаємось вперед. Встановлюємо Type-C. На жаль, форм-фактор мікро-USB і Type-C зовсім не співпадають. Тому за допомогою модельного ножа та надфілю ми починаємо ювелірну роботу. Готуємо ідеальний отвір для нової установки. Залишати все як було – це не рішення для Artifact Forge. Ну от і довгоочікуваний фініш проекту. Ми готові до установки модуля Type-C. Корпус підготовлено. Готовимо сам модуль для установки в корпус. В нашому випадку адаптер трохи більший, ніж нам потрібно. Приводимо у відповідність. Закріпляємо модуль Type-C за допомогою клею та рідкого ABS. Ця чорна маса виглядає небезпечно. І це недалеко від правди. Але в Artifact Forge це інструмент в складі. Ацетон і пластик ABS повільно застигає, надійно тримає. Type-C встановлено. Це вже не просто ремонт, це модернізація. Старий корпус – новий стандарт. Мета досягнута. Система прийняла заряд.